Вітаємо вас, друзі! Доброго ранку! У студії з вами сьогодні Інна Яцюк та Катерина Паньків. Друзі, доброго ранку! Прокидайтеся разом з новим днем. І сьогодні надзвичайний день, тому що дуже-дуже-дуже багато свят. Ну, по-перше, сьогодні Всесвітній день поезії і Міжнародний день лісів. Круто! І Міжнародний день лялькаря. А ще сьогодні, яке у нас свято? Новий рік! Мусульманський Новий рік, який ще має назву, друзі, Навруз. І святкується переважною більшістю країн, що сповідують іслам. Так що справді 21 березня – надзвичайно насичений день. І я навіть не уявляю, як ми з тобою оце сьогодні все це відсвяткуємо. Будемо святкувати. Сьогодні другий день весняного рівнодення, і можна сказати, що весна вже народилася і прийшла за всіма можливими календарями. Ну і періоди рівнодення відзначаються сильними вітрями і бурями. Якщо в цей день з теплих країв повертається жайворонок, то слід чекати теплої весни, друзі. Ну а яка ж погода за вікном буде в цей день, чи сніжитиме, ми дізнаємося просто зараз. У середу 21 березня на території Вінницької області весь день буде хмарним. Вранці йтиме сніг, який у другій половині дня закінчиться. Синоптики в день обіцяють мінус 2 градуси морозу, вночі до 9 градусів. На півночі небо буде вкрите хмарами, синоптики прогнозують сніг. Денна температура повітря становитиме в день мінус 1, вночі очікується мінус 9. Короткочасний сніг прогнозують на заході. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 2 морозу, вночі стовпчик термометра знизиться до 9. Хмарно на півдні, йтиме слабкий сніг, температурний максимум вдень становитиме мінус 2, вночі буде мінус 8. Слабкий сніг синоптики обіцяють на сході, у світлу пору тут буде мінус 2, вночі мінус 8. Схожа погода у центрі, де на температура повітря становитиме мінус 2, вночі – мінус 8 градусів. У Вінниці сонце буде рідко з'являтися за хмару, першій половині дня йтиме сніг. Стовпчики термометрів фіксуватимуть вдень мінус 2 градуси, вночі – від 9 градусів морозу. Сьогоднішнє свято, мусульманський Новий рік, який називають Навруз, є святом євразійських держав і символізує прихід тепла, весни, пробудження природи. І такий своєрідний, бачите, друзі, в своєрідний час відзначають Новий рік мусульманські держави, мусульманські народності. Ну, можна сказати, що це свято має не тривалу офіційну історію, тому що його почали святкувати в 2010 році, але якщо заглибитися, то корені цього свята надзвичайно глибокі, і традиції вони давні, і свого часу Міжнародна асамблея ООН внесла рішення про затвердження цього свята і надання йому статусу міжнародного. Тому це теж приємно, коли такі традиції, народні традиції, вони стають офіційними і визнаними на рівні багатьох держав. Адже це теж є повага до традицій кожного народу. І, до речі, їхні традиції, наші, вони мають схожість, тому що вони теж прибирають у будинках, вони накривають столи смачненькою їжею, тому в цьому вже є схожість. Ну, друзі, обов'язково ми ще будемо спілкуватися про їхні традиції, але уже з гостями трішки пізніше, ну а зараз у нас випуск новин. Доброго ранку! На часі новини нового дня. Коротко про найцікавіше. Вінницькі військово-історичні реконструктори взяли участь у масштабній реконструкції бою за місто Боярка, що на Київщині. В авангарді Вінницького загону в битву вступив вже відомий всій країні панцерник Петлюра.
Вінничани та вінничанки у військових одностроях та медичній формі тих часів вирушили на Київщину з унікальною гірською гарматою зразка 1909 року. Ще більшої атмосферності реконструкції надавала споруда сиротинця початку ХХ століття, в якому нині розміщується боярська школа номер 2. Незважаючи на доволі сніжну та морозну погоду, мешканців та гостей міста зібралося надзвичайно багато, кажуть організатори. А це чітке свідчення того, що запит на правдиву історію української революції 1917-1921 років у суспільстві є надзвичайно високим. Міжнародний кінофестиваль одного фільму вперше відкрився у Томашполі. Мешканці селища мали нагоду першими переглянути повнометражну кінострічку художнього фільму «Ржака». Режисер та автор сценарію Дмитро Томашпольський дізнався про містечко з назвою схожою на його прізвище та вирішив презентувати свій фільм саме у ньому. Захід розпочався з червоної доріжки у місцевому кінотеатрі. Перед презентацією фільму гості мали можливість поспілкуватися зі знімальною групою та акторами кінострічки. Дмитро Томашпольський розповів, що стрічка є дуже особистою і пов'язана з трагедією, яка сталася з його мамою. Фільм про подолання страху перед невеликовною хворобою та боротьбу з нею. Автор також розповів про те, як проходив всі етапи кіновиробництва від асистента до продюсера та режисера-постановника. Бюджет кінофільму «Ржака» складає 20 мільйонів гривень. Половина цих коштів – державне фінансування. Прем'єра фільму на всеукраїнському рівні запланована на 22 березня. Київський дизайнер Костянтин Череповський розробив альтернативну схему руху громадського транспорту в Вінниці. Вона, на думку дизайнера, є більш зручною та зрозумілою для пасажирів, ніж та, яка діє в місті зараз. Схему безкоштовно можна завантажити на смартфон. Як пише Костянтин у своєму дописі, на мапу поставлено все. Він зробив це на волонтерських засадах. Робота не призначена для комерційного використання. У схемі зображені маршрути всіх видів громадського транспорту Вінниці – трамваїв, тролейбусів та автобусів і маршруток. За допомогою голосування у мережі Facebook вінничани мають можливість обрати нову тварину – подільський зоопарк. Претенденти – мавпи двох порід – Мона або ж Браза. Їх вартість майже однакова, в середньому становить 3 тисячі доларів. Замовляти пару одного виду планують за кордону – із Сирії або ж Туреччини. Спершу мавпочки поїдуть до Одеси, де фахівці проведуть усі необхідні ветеринарні обстеження, вакцинацію, перевірять документи і лише потім привезуть до зоопарку. Житимуть вони у вольєрі із замівником, де зараз мешкають лемури-котячі, яких згодом переселять у нове приміщення. На цю мить у мене вся інформація. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Друзі, на годиннику 7 година, майже 10 хвилина, і ми бажаємо вам бадьорого ранку. Ну і як ви думаєте, чому ж зірки наші настільки гарно виглядають? А тому що вони не лінуються, вони прокидаються вранці, так, і займаються спортом. Ось, наприклад, Дуейн Джонсон, він займається бодібілдингом 6 разів на тиждень. І актор розповів, що йому найкраще ще підходить для занять саме ранок. Він спортом починає займатися о 4-й, о 5-й ранку вже в тренажерному залі. Жайворонок, однак. Жайворонок, так? Так. Щодо інших артистів, можна розповісти про Бейонсе, яка комбінує різні види спорту і фітнес-процедури з тренінгом та бігом. З силовими процедурами робиться під керівництвом досвідчених тренерів і як результат має приголомшливість форми. Ну, а Мадонна, всі знають, що вона полюбляє займатися йогою, але насправді зірка ще дуже любить бойові мистецтва і бокс. Тому от вона в такій чудовій формі не тільки завдяки йозі.
Так. До прикладу, Хайді Клум зазвичай у інтерв'ю розповідає, що поєднує заняття спортом із турботою про діток, адже це суттєва доля часу. Не вистачає на те, часу так, для не спорту. Вистачає часу. І що означає турботою про діток і поєднанням спорту? Вона займається велоспортом разом з дітками, скелелазінням, стрибають на батуті та багато іншого. Тобто, по суті, ведуть активний спосіб життя, проводять час на свіжому повітрі, подорожують. І я так думаю, всі зірки, вони дещо не зізнаються, але ще притримуються правильного харчування. 100%, друзі. Тому 15 хвилин зарядки вранці разом зі своїми дітьми, потім гарний, правильний сніданок стільнозернових каш, і ви будете виглядати так, як наші світові та українські поп-зірки. Тож долучайтеся до фізкульт-привіту. Привіт усім! Немає часу ходити до тренажерної зали або ж бажання купувати абонемент. Наше тренування для м'язів ніг – саме те, що ви шукаєте для здобуття ідеальної форми в домашніх умовах. І знову я, тренер Олег, і мої колеги Марія та Юрій вам цьому сьогодні допоможемо. Отож, як завжди, ми починаємо з розминки. Так як ми сьогодні працюємо над м'язами наших ніг, ми починаємо з розминки саме цих м'язів та суглобів. Починаємо з розминки суглобів таза. Для цього ноги ставимо на ширині плечей, руки ставимо в боки, і круговими рухами за часовою стрілкою починаємо розминати ці суглоби. Спочатку в одну сторону, так само в іншу. Дуже добре. Тепер таз тримаємо на місці і так само круговими вправами рухаємо тільки вже корпусом. Спочатку в одну сторону, зовсім інші відчуття. І так само в іншу сторону. Дуже добре. Далі розминаємо ці ж суглоби, тільки вже іншими вправами. Спочатку одну ногу круговими рухами в одну сторону, в іншу сторону. І так само іншу ногу. Один, два, три, чотири, п'ять і в іншу сторону. Один, два, три, чотири і останній раз. Дуже добре. Далі обов'язково нам потрібно розім'яти колінні суглоби, тому що саме ці суглоби будуть приймати на себе більше всього навантаження. Для цього підіймаємо ногу. Круговими рухами розминаємо колінний суглоб. В одну сторону і в іншу. Не поспішаємо. Інша нога так само. В одну сторону і в іншу. Дуже добре. Також розминаємо суглоби стопи. Для цього стаємо на носочок круговими рухами в одну сторону і в іншу. Так само іншу ногу. Три, два, один, стоп. Дуже добре. Ми готові до тренування. Дане тренування буде прив'язане цього разу до часу. Якщо в попередніх тренуваннях ми рахували, скільки раз ми робимо, то сьогодні ми будемо засікати час. А на кожну вправу ми будемо виділяти по 30 секунд виконання. Отож, перша вправа. Ноги ставимо ширше ширини плечей, спинку рівно. Присідаємо. Слідкуємо за колінами, щоб вони не виходили за рівня носків. Стаємо. Робимо випад одною ногою. Встаємо, знову присід, встаємо і так само іншою ногою робимо випад. А тепер все разом і засікаємо 30 секунд. Робимо середнім темпом, щоб ми відчули напругу в м'язах ніг. І не збавляємо темп, щоб не встигли наші м'язи послабитись. Ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1, стоп. Дуже добре. Наступною вправою відразу без перепочинку нам потрібно зробити наступним чином. Ноги на такій самій ширині,
В даній вправі працює вибухова сила в стрибку наших ніг. Для цього присідаємо і з присіду виштовхуємо себе догори. І знову присід. Виконуємо вправо 30 секунд. Вистрибуємо на видох. Ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1, досить. Дуже добре. І відразу наступною вправою, в цьому ж самому положенні, цією самою вправою, можна сказати, ми робимо статичне навантаження на ноги. Тобто присідаємо і 30 секунд так і тримаємо в цьому положенні. Стараємося дихати рівномірно, не рухатись. Слідкуємо обов'язково за нашими колінами, щоб вони не виходили за носочки. Спинка рівна. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Дамо своїм ніжкам трішки відпочити. Можемо трішки розім'яти. Наступною вправою ми будемо пропрацьовувати наші внутрішні частини м'язів ніг. Отож, ноги ставимо максимально широко і робимо випад на одну ногу. Слідкуємо обов'язково знову ж таки за коліном, щоб воно не виходило за носочок. І так само в іншу сторону. Вправу виконуємо 30 секунд середнім темпом, плавними рухами. Стараємося максимально низько опуститися, щоб ми відчули розтягнення внутрішньої частини ноги. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І затримуємося в цьому положенні. Також тримаємо себе 30 секунд. Руки можна в сторони для рівноваги. Спинка рівна. Дихаємо глибоко і тримаємо себе 30 секунд. Так само переходимо на іншу ногу. Терпимо. У нас має гарно тягнутися внутрішня частина. Дуже добре. Зверніть увагу, колеги мої продовжують. Зверніть увагу, ця частина ноги має бути паралельна з підлогою. Дуже добре. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Наступна і остання вправа буде акцентована на біцепс бедра, на задню частину наших ніг. Для цього ми знову маємо використати ваги. Це можуть бути гантельки або пляшки з водою. Положення ніг ставимо вузько. Для орієнтиру ми маємо дивитися, щоб між стопами нашими була ширина знову ж таки нашої стопи. Коліна мають бути м'ягенькі, трішки зігнуті. І корпусом ми нахиляємося вперед. Стараємося таз максимально тягнути назад. При правильному виконанні ми відразу відчуємо розтягнення в задній частині ніг. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Я попрошу колегу завмерти в такому положенні. Зверніть увагу на спинку і на те, як таз виходить назад. Ми маємо розуміти, що в цій вправі ми не стараємося робити нахил, ми стараємося таз максимально відтягнути назад. Тільки при такому виконанні ми відчуємо правильне навантаження на наш біцепс бедра. Дуже добре. І на завершення, як завжди, ми маємо ті м'язи, які пропрацювали, обов'язково їх розтягнути, щоб вони не втрачали еластичність. Для цього ми лягаємо на підлогу, на один бік, на руку. Руку витягуємо перед собою. Знову ж таки, якщо ви займаєтесь в парі, вам партнер допоможе ефективно розтягнути ваші м'язи. Самому можна зігнути ножку і рукою допомагати собі максимально розтягнути квадріцепс передньої частини ноги. Якщо є партнер, він вам може допомогти в цьому ще краще. Дуже добре. Можна коліно завести ще далі за спину. І так само на інший бік. Вертаємося. Максимально розтягуємо. Дуже добре. Далі перевертаємось на спину.
Таким чином ми розтягуємо наш сідничний м'яз. Для цього одну руку ставимо в сторону, ногу ставимо через іншу ногу і допомагаємо собі, давлячи коліном до землі. Якщо є партнери, вам допоможуть таким чином ще краще розтягнути. Дуже добре. І так само іншу ногу. Руку в сторону. Стараємося наш поперек тримати щільно притиснутим до підлоги. Тому що якщо він буде перекручуватись, ми будемо відчувати ті м'язи також. Тому потрібно щільно прижати і тільки давлячи на коліно розтягнути м'язи сідниці. Наступну і останню вправу на розтягування наших м'язів ніг потрібно виконувати в положенні сидячи. Для цього потрібно одну ногу розігнути повністю, іншу ногу зігнути до першої. Так. І всім своїм тілом і руками тягнемося до носочка витягнутої ноги. Знову ж таки, якщо у вас є партнер, з яким ви займаєтесь, він вам допоможе ефективніше розтягнутись. Дуже добре. Тепер міняємо ногу і ту ж саму вправу виконуємо. Коли ми нахиляємось до ножки, ми спинку розслабляємо. Не тримаємо її, не намагаємось її тримати рівною. Зараз ми до Олімпіади не готуємось, отож робимо все комфортно і з задоволенням. Дуже добре. Якщо вашою цілею є комплексне пропрацювання м'язів ніг, дане тренування ідеально підходить для цієї цілі, тому що саме в цьому тренуванні ми максимально об'ємно задіюємо всі м'язи наших ніг. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей! Друзі, а ми продовжуємо і слід сказати про те, що не лише фізичні вправи є корисними та потрібними для нашого здоров'я, але й не потрібно забувати про наш мозок, про наші розумові здібності, які теж потребують тренувань. Як відомо і доведено вже усіма світовими вченими, всесвітньо відомими вченими, про те, що саме іноземні мови, вивчення мов є потрібним і є найкращою зарядкою для нашого головного мозку. Чим ми зараз будемо і займатися? В кожного свої техніки. Хтось вчить окремі слова, хтось вчить окремі одразу складні речення. Починає зі складного. Так, друзі, ну а ми вивчаємо, знову ж таки, ще раз нагадаємо, польську мову. Тож, день добрий, і вивчаємо сьогодні нові слова. Доброго ранку всім глядачам нашого телеканалу. На часі рубрика «Слово дня». Продовжуємо експрес-уроки польської, і сьогодні слово нове «край». Синонім до слова «край» – «ойчизна» або «панство». Спробуємо скласти словосполучення з використанням цього слова. Край – походження, країна походження. Край – уродзення, країна, в якій ти народився. Край – родинний. Рідний край. Прошу разом зі мною повторити. Прошу повторити разом зі мною. Край походження, край уродження, край родинний. І є ще одне здання. І одне речення з використанням цього слова. Край, которого єстешми обивателями. Або край, в котором мішками. Країна, в якій живемо. Отож, вивчайте польську, адже скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Друзі, вчені довели дуже цікавий факт про те, що музика на людину має такий самий вплив, як і шоколад. Єдина умова, що потрібно слухати музику, яка не має слів, а просто мелодію. Представляєш? Так. І, до речі, всі світові шедеври класичної музики і такі видатні композитори, як Бетховен, Моцарт, Шопен і багато інших, вони, їхня музика, друзі, має колосальний позитивний вплив не лише на нашу психіку, але й на фізичне здоров'я та самопочуття. Адже, відповідно до теми, яка буде
якою будемо торкатися завтра, а трішки завтра будемо говорити також і про воду. Ми на 80% складаємося з води. Відповідно, саме мова, саме слова, музика, мелодії мають колосальний вплив на наші клітини, адже змінюють склад нашого організму за рахунок електромагнітних змін, які викликаються в наших клітинках через те, що вони містять багато води, рідини. Ну і ті вібрації, які ми слухаємо разом з музикою, вони дуже позитивно впливають на наш організм і, до речі, допомагають схуднути. А якщо підулюблені... Споратися з хворобами, схуднути. Так, позбутись депресії, якщо ще додати сюди трішечки рухів запальних, то буде ефект ще кращий. Тому слухаємо музику, танцюємо і... Худнемо. По дворику, по новенькому. Ходять мої хори, коли б мені чоловіка моєї натури. Щоб горілку не пив, тьотюну не курив, мене молоду не бив, чужих жінок не любив. Щоб грошики заробляв та ночами не гуляв, попив гарну кожушину на коханою дружину. Я ж тобі в'язала голубці, а ти мені, що я люблю млинці. На мені просила дружись, а ти кричав, що сили відчепись. А я ж тобі в'язала голубці, а ти мені, що я люблю млинці. На мені просила дружись, а ти кричав, що сили відчепись. Тобі не казала чи не говорила? Ой, не сватай багатою, багата лінива. Та багата леніва, я не хочу робити. Не чіпляла кораликів, щоб її любили. Ой, якби ж то коралики, та то жовта глина. Вона хоче змудрувати багатського сина. Я ж тобі в'язала голубці, а ти мені, що я люблю млинці. На мені просила одружись, а ти кричав, що сила відчепись. А я ж тобі в'язала голубці, а ти мені, що я люблю млинці. На мені просила одружись, а ти кричав, що сила відчепись. Тобі в'язала голубці, а ти мені, що я люблю млинці. На мені просила одружись, а ти кричав, що сили відчепись. А я ж тобі в'язала голубці, а ти мені, що я люблю млинці. На мені просила одружись, а ти кричав, що сили відчепись. Thank you.
Ну що ж, друзі, нагадаємо, ви дивитесь «Новий день», і щоб день був вдалий, потрібно бути в курсі всіх останніх подій. Тож, слово нашій колезі Аліні Бабій. Доброго ранку, Аліночко! Доброго ранку, колеги, глядачі «На часі новини». Подати документи на закордонний паспорт за 15 хвилин. У Калинівці відкрили спільний центр надання адміністративних послуг. До його створення долучилися українські та шведські експерти. Гроші на ремонт, техніку та програмне забезпечення виділено в рамках програми «ЮЛІД з Європою». А це близько 350 тисяч гривень. 60 тисяч жителів району тепер зможуть без черг реєструвати бізнес, нерухомість та отримати соціальні послуги. Доступні послуги у села та райони. У Калинівці відкривають прозорий офіс, в який можуть звертатися не лише жителі міста, а й навколишніх сіл – Дружелюбівки, Прилуцького і Рівнинного. Фотографується та робить відбитки пальців на закордонний паспорт калинівчанин Артем Запорощук. Каже, через черги у міграційній службі документи ніяк не виходило подати. Це набагато скоріше, знову ж таки, немає черг. Прийшов, відсканували і розписався, сфотографувався, пішов додому. Все, чекаєш дзвінка. Реєстратори кажуть, швидко приймати заяви від громадян їх спеціально навчали, тому оформлення закордонного паспорту триває не більше 20 хвилин. Послуги ми надаємо майже ідентичні, але на сьогоднішній день в нас немає черги, в нас все більш прозоро, люди всі бачать, як ми працюємо і звертаються на оформлення паспорта зазвичай триває не більше 20 хвилин. 140 адміністративних послуг відтепер можуть отримати мешканці Калинівки в прозорому офісі, зокрема зареєструвати майно, бізнес, землю чи право власності. Громада облаштувала центр надання послуг завдяки участі у програмі «ЮЛІД». Європейські партнери на ремонт меблі та техніку дали 18 тисяч євро. Громада взяла участь у конкурсі і відповідно виграла і стала однією з 26 громад, з якими ми працюємо як програма «ЮЛІД з Європою» протягом 2017 і до кінця квітня 2018 року. Всім громадам, які приймали участь, ми допомагаємо з обладнанням, з меблями, з технікою і відповідно ми тренуємо персонал. 100 тисяч гривень виділили із бюджету міста. Загалом в об'єднаних громадах Вінниччини відкрили 5 прозорих офісів. Наразі конкурс триває, і європейці готові профінансувати створення ще кількох ЦНАПів. Валерій Кузнєцов, Володимир Черніков, новини. Під Вінницею чоловік обікрав сусідів, виніс з будинку батареї опалення. Скориставшись їхньою відсутністю, чоловік виніс пошкоджене вікно і заліз до будинку. Обрізав дві секції батареї системи опалення, які в подальшому здав як металобрухт. Під час розгляду кримінального провадження у суді чоловік зізнався та розкаявся у скоєному. Примирився з потерпілою та зобов'язався компенсувати заподіяну шкоду. За скоєний вчинок отримав умовне покарання. Унікальна пекарня у Вінниці. Люди із синдромом Дауна і аутизмом печуть кекси. Першу таку пекарню відкриє підприємець з Києва, другою стала Вінниця. Слоган пекарні – хороший хліб від хороших людей з Вінниці. У команді кухарів працює 4 людей – 3 жінки і чоловік. Проте надалі адміністрація планує залучити до роботи ще більше людей з ментальною інвалідністю і розширити асортимент пекарні. Швидка втома, дратівливість, сонливість та слабкість. Нині подібні симптоми можуть свідчити про недостатню кількість вітамінів в організмі. Як залишатись у тонусі після зими, дізнавалась Вікторія Сандуляк. Редиска, кріп, петрушка та зелена цибуля. Весна календарна і метеорологічна поки не зустрілись. А ось полиці магазинів рясніють зеленню, овочами та фруктами. Вінничанка Інна Яцюк у період авітамінозу намагається вживати не екзотичні фрукти, а звичайну квашену капусту. Обов'язково має бути квашена капуста, тому що всім відомо, що у ній вітаміну С більше, ніж у самих лимонах. І також я вживаю зараз відвари з шипшини, з липи, з м'яти.
брати. Поповнювати дефіцит вітамінів, споживаючи натуральні продукти, а не аптечні вітаміни, радить і гастроентеролог Наталія Кізлова. Щоправда, до вибору ранніх овочів та фруктів, каже, підходити потрібно виважено. Якщо ми купуємо, наприклад, зелень, її потрібно відмочити 15-20 хвилин, щоб ті всі нітрати, які є, вони залишилися у воді. І тоді ми будемо вживати натуральний продукт. Якщо ми говоримо про овочі, їх також рекомендується замочувати, наприклад, в воді десь на 40 хвилин, для того, щоб уникнути попадання нітратів в організм людини. Перш за все, щоденне меню у весняний період має бути різноманітним, наголошує лікарка. Комбінація овочів, комбінація основному з гарнірами м'ясними, з різними крупами, тому що крупи – це основне джерело вітаміну В і також багатьох мікроелементів. І рекомендується вживати крупи, які є не відшліфовані. І обов'язково білкова їжа. Здорове харчування плюс режим відпочинку плюс фізичні вправи. Така формула, за словами лікарки, є запорукою гарного самопочуття. Особливо у період весняного авітамінозу. Вікторія Сандуляк, Юрій Якубенчук. Новини. Минулого року в області розпочав роботу проект «Моя Вінниччина». Він передбачає видання книг про історію сіл та міст регіону. Взяти участь у конкурсі, написавши про свій край, може кожен охочий. Краще обиратиме спеціальна комісія. Так, цьогоріч в рамках проекту побачить світ 8 книг про різні куточки Вінниччини. Друкуватимуть їх за рахунок коштів з місцевого бюджету. І наостанок про погоду. Наразі у Вінниці 4 градуси морозу. На цьому все. Побачимося за годину у наступному випуску новин. Вдалого дня! А ми продовжуємо і дякуємо нашій колезі Аліні Бабій за цікаву добірку новин. І хочемо нагадати, що саме Аліна стала міс Вінниця 2018, друзі. Продовжуємо спілкуватись про все хороше і відповідно до наших багатьох свят, які сьогодні відзначаються і в Україні, і у всьому світі. Тем багато, цікаві гості, слід анонсувати, чекають вас попереду, а поки поговоримо про стиль. Друзі, у нас на каналі, хочеться нагадати, триває рубрика, яка називається «Енциклопедія стилю». Ви можете виграти грошові сертифікати ось на придбання одягу, звісно. І цього тижня потрібно створювати одяг своїми руками для чоловіків з типом фігури прямокутник. І про деталі цього конкурсу у невеличкому сюжеті. Тип фігури у нас прямокутник. Я хочу запропонувати декілька таких прекрасних варіантів, які можуть бути вам корисні не тільки на кожний день, але й на свято, на ділову зустріч, на вечірку, на зустріч з друзями. Хочеться нагадати ще раз, що сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день лялькаря. І незалежно від того, який день припадає це свято, всі актори, всі працівники лялькового театру його святкують, відзначають, радіють, дарують свято для діток. Ну і ми сьогодні будемо обов'язково спілкуватися ще з акторами лялькового театру, нашого рідного Вінницького. Він є найстарішим, взагалі, одним з найстаріших театрів саме лялькових. Тож, друзі, зараз невеличкий сюжет, а далі будемо спілкуватися з нашим гостем. Ніякої дружби поміж вами немає і бути не може. Джек номер один. А ти номер два. Я кину любить Джека, мов сина. Про Джека писали в газетах. Джек отримав 12 перемог.
12 перемог над найкращими собаками. І в нього вже є 12 позначок на вухах. 12 зірок. А ти знаєш, що зробить Мікіду, коли Джек отримає 13-ту зірку у фіналі? Ні, сер, я нічого не знаю. Він його відпустить. Це фрагмент вистави «13-та зірка» Вінницького театру «Ляльок. Золотий ключик». Спектаклі тривають близько години, а ось постановка – процес тривалий. Займає найчастіше декілька місяців, а починається все з вибору п'єси. Це такий процес знайти, щоб тобі запалило внутрі, щоб ти вже дуже захотів це поставити, що ти подобається, що ти вже не можеш без цього спати, їсти, ти постійно про це думаєш, тобі хочеться. Все, знайшов, ідеш до художника, розказуєш, як ти бачиш це. Або не бачиш, от щось таке, от якісь обривки в голові літають, треба щось робити. Художник якісь ескізи малює. Шукаємо, добре, як подобається, не подобається, значить, перемальовуємо, шукаємо. Знайшли якийсь образ, знайшли якісь персонажі. Теж в малюнку шукаємо образи головних, там, другорядних персонажів, як вони мають виглядати. Режисери найчастіше підбирають казки, відштовхуючись від характерів акторів. Певний склад акторів, і ти мусиш вибирати і співставляти з матеріалом і акторським складом, що підходить, що не підходить, що ми зможемо створити нашими засобами. Акторів – це теж засоби. Обов'язково п'єсу має затвердити художня рада, і лише після цього колектив приступає до роботи. Відбувається худрада. Тобто збираються досвідчені люди з нашого театру, режисер-художник представляє, що це має бути, і проходить технічна рада, коли збираються всі наші майстри, це художники-декоратори, художник-оформлювачі, художник ігрових ляльок, художник-модельєр, бутафори, художник-постановник вистави. І кожен отримує завдання, що, як треба зробити. Декорації, ляльки, костюми, ескізи, якісь оздоблення. Починається процес створення. Паралельно починаються чітки. Тобто актори сідають за стіл разом з режисером і шукають образи в тексті. Поки актори працюють над створенням характерів та вчать текст, художники трудяться над ескізами. І лише після того, коли декорації будуть виготовлені, а ляльки оживуть, репетиції розпочинаються на сцені. Ми віримо, що лялька вона жива і вона не віддається одразу акторові. Актор повинен з нею так здружитися, щоб лялька все виконала, що актор... Спочатку вона не хоче, звичайно, нічого виконувати. Актор нервує, лялька нервує, от вони вдвох якось не сходяться. Ну, нарешті це має все поєднатися, узгодитися і так поетапно, день за днем проходять репетиції. Репетиції на сцені – це спільна робота всього колективу. Але актори продовжують працювати і за межами театру. Ми виходимо з театру, наприклад, після репетиції. На протязі, от йдеш додому, повторюєш текст, повторюєш образ. Приходиш додому, береш текст і з тим самим текстом між рядками намагаєшся прочитати, що хотів сказати автор, що він вкладає в твій образ. От перед сном начитуєш текст. Потім, от поки йде репетиційний період, 2-3 тижні, ти просто спиш і тобі ця вистава сниться. Ти постійно працюєш, потім приходиш на роботу трохи раніше, ніж репетиції, береш друг ляльку і намагаєшся от до неї звикнути. Часто буває, не йде роль, не так ходить, не так розмовляє, не так дивиться. Вночі буває щось, присниться, там, або вночі не спиш півночі, думаєш і так, і сяк, і повторюєш тексти, і шукаєш ці манеру, шукаєш... Причини і наслідки, чому саме так сказав, чому саме так стоять навіть слова в реченні, чому саме в такому порядку. І доходиш якоїсь висновку, знаходиш, чому саме це, і щось вспливає, а от давай ось так спробую зробити. І вже тоді на репетиції пробуєш зробити так. І дивишся, справді ожив, почав слухатись, почав робити те, що потрібно. І в такому випадку починається співпраця активна актора з режисером. Ще одна важлива деталь у роботі актора – це спостереження. В поведінці інших людей чи тварин можна побачити необхідну манеру. Власний досвід, спостереження за людьми, за тваринами. Мультфільми інколи заважають, тому що дуже важко
надивившись мультфільму «Ну, постривай», треба з себе скинути отой штамп, створений художниками і Папановим, які створили Вовка «Ну, постривай». Тут треба створити такого Вовка, який би був і цікавий глядачу, і не був би схожий на Вовка із мультика «Ну, постривай». Обов'язково має відбутися здача вистави. На неї запрошують усіх працівників театру. А вже далі фантастичне дійство можуть оцінити глядачі. Перші там, ну, принаймні 10 вистав, це от коли ми приглядуємося і щось там обговорюємо, щось доводимо, щоб вистава. Намагаємося дотягнутися до ідеалу. Ідеалу, мабуть, не існує, це правильно в будь-якому сенсі, інакше все давно би зупинилося, але до нього ми завжди намагаємося дотягнутися, і поки ми намагаємося туди тягнутися, ми живі, ми існуємо як творці, як театр. Малеча з захопленням спостерігає за дійством на сцені. Театр «Ляльок» – улюблене місце багатьох дітлахів, у якому вони потрапляють у особливий світ, світ у якому панує казка. Друзі, а у нашій студії зараз уже є Олександр Гончарук, лялькар, актор Вінницького обласного академічного лялькового театру. Вітаємо вас, Олександре. Доброго ранку. Я доброго вас ранку. Дуже перебила. Зі святом вас. Дякую. Ну і ми раді, що ви сьогодні в нашій студії не один, а ви прийшли. Привіт, козак, чуб чи хто ти? Доброго ранку. Це я хіба не впізнали, я кум Цибуля. На Сорочинському ярмарку бували. Бували. Про червону свитку чули. Звісно, о, от і я як почув про ту червону свитку, о, так і закляк. Ну, от десь так. Слухайте, Цибуля. Живо, так? Цибуля, так. Це... Кажіть, будь ласка, скільки вам років уже, кум Цибуля? Коли вас створили у ляльковому театрі? О, років мені і років. Цю виставу в нашому театрі створили в 1955 році. Тобто ці ляльці вже більше 60 років. От, її ще створювали Володимир Шестак. Ну, один із засновників нашого театру, то це такий старожил. От, але він не відпочиває, він постійно працює. Ми частенько створюємо такі невеличкі естрадні мініатюри, номери на різні свята. І кум Цибуля там частий учасник. Так. Хоча й на пенсії, але ще... Так. Він не втомлюється, він працює постійно. Чи багато у вас є ляльок, які вже не задіяні у виставах, але от створені були ще в 50-х, 60-х роках? Є чимало. Ну, ви ж знаєте, що ми живемо через дорогу з нашими ляльками. Склад ляльок у нас у підвалі, тому їм там доводиться не солодко. Такі умови там трошки важкуваті для ляльок. Але вони терплячі. От, витримують такі кліматичні негаразди і завжди готові в бій, завжди готові на ширму або на сцену. Ну і частина з ляльок і декорацій зберігається ще у нас на складі кінопрокату. Угу. От. Ну, вистачає, багатенько ляльок таких стареньких у нас є. Ну, звісно, стільки років вже театр працює, і прощатися з такими шедеврами просто, ну, мабуть, не доцільно. Ну, звичайно, це справжні витвори мистецтва, тут тільки глянути на нього. От він, не рухаючись, не розмовляючи, висловлює купу емоцій. Емоції, так, передає художники. Такий колоритний український так, образ. Так, художники. Тільки подивіться в ці очі, вже посміхаєшся. Художники вклали в цю ляльку свій талант, свою майстерність, перепробували чимало варіантів обличчя, постави, рук. Все це
досить тривалий, важкий творчий процес. Тобто створення театрі. Ляльки – це ціла… Так, це досить непросто. Над цим працює декілька людей. Художник, який малює на папері спочатку образ, потім цей же художник або художник-бутафор виліплюють маску з гіпсу, виливають, потім цю маску обліплюють пап'є-маше, і вже аж потім розфарбовують. От. І якщо створена маска не сподобалась, її переробляють, додають якихось рис. А потім за справу береться майстер, оформлювач ігрових ляльок, який начиняє цю ляльку механізацією, робить так, щоб і голова поверталася, і щоб рот відкривався. Коли потрібно, щоб і очі там відкривалися, закривалися, і коли потрібно, десь там можуть і роги вирости, і вуса. Ну, в залежності від того, що постановники заклали в образ, там уже далі майстер виконує ці всі забаганки режисера. Тобто начинити можна дуже багатьма елементами. Дуже багатьма. Є спеціальний такий вид ляльок, ефектна лялька, яка використовується для передачі показу, багато... для показу якогось певного ефекту. Наприклад, ну, якби, наприклад, потрібно було, щоб кум Цибуля перетворився на чорта, була б зроблена спеціальна підмінна лялька, яка в певний момент Цибуля ховається за ширму, а з-під ширми з'являється інший Цибуля, вже, наприклад, рогатий. От, і з копитами. І от таким чином відбувається, вибачте, що відкриваю такі секрети, такі відбуваються голівудські ефекти у театрі ляльок. Ну, сьогодні таке надзвичайно класне свято для всіх акторів. В кожному театрі є, мабуть, свої традиції святкування. Які ж у нашому Вінницькому театрі? Ви знаєте, зазвичай на Міжнародний день лялькаря ми працюємо. Працюємо в школах, у дитячих садочках. От і сьогодні обидві наші акторські бригади побувають з виставами у вінницьких школах, і в садочку, і в школі. Будуть радувати дітей, будуть вчити їх добру, дружбі, взаєморозумінню. А потім в обідню перерву у нас відбудуться урочисті збори невеличкі в театрі, де адміністрація театру, можливо, наші якісь друзі нас привітають, і ми собі такий влаштуємо невеличкий концерт. Бенефіс, свято. Да, щось таке. Капусники у вас проходять цього дня, звичайно, да? Обов'язково. Да. Так, стараємось щороку робити хоча б один, два, три таких естрадних лялькових номерів. Олександр, чи впізнають вас діти на вулиці? Чи, можливо, в них вже з'являються асоціації з вашими якимись певними персонажами, героями? Можливо, навіть інтуїтивно відчувають у вас якусь таку незвичайну особистість? Не знаю, чи вони відчувають, але інколи пізнають. Одного разу у ліфті я їхав з хлопчиком, і він був зі своєю мамою. Він дуже довго на мене дивився, потім смикнув маму за пальто і каже: «Мама, мама, дивися, дядя Вовк». От, це якраз було після того, коли він побував на виставі «Вовк і троє поросят». От. І ви, саме ваша лялька, це був Вовк, так? Так. По суті, ви грали Вовка. Я грав Вовка, справа в тому, що у тій виставі відкритий прийом, там, де актор спілкується з лялькою, там планшетні ляльки, де актор поруч з лялькою, я там з Вовком іноді розмовляю зі своїм персонажем. Тобто діти бачать і Вовка, і мене. Тому так асоціюють, що оце дядя Вовк. Коли ми працюємо з такою системою ляльок, верхових нас не видно. Видно тільки ляльки на ширмі. От. А планшетна лялька передбачає відкритий прийом, коли актор спілкується з дітьми, актори спілкуються з ляльками, і ляльки, все ж таки лялька залишається основною фігурою вистави.
А є у вас, можливо, улюблені ролі, улюблені ляльки, персонажі, улюблені ляльки? Чи кожна, можливо, з них особлива і рідна? Це так, ви відразу відповіли на це запитання. Кожна з них по-своєму рідна, по-своєму улюблена. Ні, ну звичайно, запам'ятовується, що найперше, так, то от Вовк із вистави «Вовк і троє поросят» – це одна із моїх перших ролей в театрі «Ляльок», тому, можливо, він мені і найдорожчий, да, і найрідніший. Хоча найпершою ролью це була роль Сніговика у виставі «Хто розбудить сонечко». Угу. Теж він мені дуже близький і рідний, цей Сніговичок, який зі своєю подругою Сніговичком вирушили на пошуки сонечка, якого всі так цього року з нетерпінням чекають. І шукаючи сонечко, вони розтанули, знайшли, розбудили сонечко, самі розтанули, але на тому місці, де вони, так мовити, поділилися своїм сніговим життям із мешканцями лісу, виросли чудові підсніжники. До речі, от про казки, які ставляться в театрі, ось, можливо, що необхідно для сучасних дітей? І чи відчуваєте ви зміни, що вони потребують, наприклад, чогось іншого, чим там діти, які росли 10 років назад? Так. Відчуваються зміни, особливо у місті, коли ми приїжджаємо у село, там діти ще більш відкриті, більш наївні, вони ще от вони якось легше сприймають. Віряють у Діда Мороза. Наші міські діти, перше, що роблять, коли розпочинається вистава, вгадайте, знаєте, що вони роблять? Навіть не уявляємо. Мобільні телефони. Вони починають знімати виставу на Вони копіюють дорослих. Вони копіюють дорослих, так. Вони знімають. І хоча їм пояснюємо, що ви даремно це робите, ви і самі виставу не подивитесь, і потім переглянути відео толком не зможете, тому що ну, ваша відеокамера не налаштована на те, щоб досить чітко зняти все, що відбувається на сирмі. Камера ніколи не передасть, того, що відбувається ось зараз на сцені. Чим відрізняється театр, от, в даному случаї театр «Ляльок», від мультфільму, від кіно, від мультфільму? Ну, здається, мультиплікація – це теж досить має величезні можливості в плані втілення всіляких ефектів казкових. Так, і діти дуже люблять мультиплікацію, та й дорослі. Але в театрі відбувається живе спілкування. Кожного разу, приходячи до дітей, я відчуваю їхню енергію і це наштовхує мене на особливу манеру гри. Діти молодші, чи діти старші, діти втомлені, діти емоційні чи спокійні. І це впливає на хід вистави, на емоційність вистави. Кожного разу треба от, відчути глядача, і дати те, що ви побудувати з ними такий енергетичний місточок, щоб по цьому місточку те, що ми хочемо їм донести, сказати, дійшло до них. От. Тому кожна вистава – це не така, як попередня. Є щось інше. Тому театр, він живий, тому він і захоплює. І він вічний. Так, сподіваємося, що він нікуди не дінеться і буде жити вічно, і буде приносити людям радість, добро і якісь позитивні емоції і думки. Ви знаєте, я не дарма ствердно сказала, що він вічний, і незалежно від того, які погляди мають люди, знаєте, як кажуть, люди встановлюють правила, люди часом змінюють правила гри, ось, але це мистецтво, і воно вічне. Незалежно від того, яка позиція у різних людей, і чи вони дискутуватимуть, чи ні. Ну, і на це те люди, щоб дискутувати. Так. І як вже були дискусії щодо того, чи відійде книга у небуття, ага, з появою електронних ресурсів. Але хіба може відійти книга у небуття у той час, коли, аби увімкнути в комп'ютер, ми залежимо від електропостачання? Якщо припустити, що в якийсь момент це електропостачання може припинитися з тих чи інших причин, то таке джерело інформації, як книга, воно
Воно вічне, так, так, так. У мене є велике прохання. Чи можна цибулю спробувати потримати у руках? Будь ласка, як це відбувається? Так. Ось там, бачите, йому вже пошили новенькі штани. Ага, за 60 років. Ось за що є... його мають тримати? Ось там я відчуваю якусь металеву конструкцію. Не, є дерев'яна ось конструкція, дерев'яна о, ручка, все, яка називається агапіт. Агапіт. От, тримаємо да. цибулю за агапіт. Да. А що робимо далі? Спробуємо не перекрити цибулею не, весь праву екран. Ручку. Ось так, да. Угу. Так. Правою ручку тримаєте гапіт, лівою рукою тримаємо тростини. Ось так. Ось так. Не напружуйте руку сильно. Ні. Розслабляємо. Так, розслаблені руки. Ось так. Вище. Ось так. Вище, так, вище. Там є пальцями, спробуйте нащупати там таке дерев'яне кільце, називається машинка, за допомогою якої рухається голова. О, є! І ще є металеве кільце, яке допомагає відкривати рот. О, я піднімаю йому гору. Да. Ой, так, відкрити рот? Ну, не хоче цибуля розмовляти, тому що я не можу знайти можливо, кільце. Можливо, воно буває, ховається це кільце. Ось воно. Можливо, йому не подобається, що його... О, я знайшла, все. Так, лялька. Зараз ми спробуємо порозмовляти. Кожна лялька має свій норов, свій характер. І з нею потрібно здружитися, щоб вона почала тебе слухатись, щоб вона почала виконувати необхідні рухи, ходити, сидіти, розмовляти. Це з кожною лялькою потрібно серйозно попрацювати, доки вона тебе відчує, ти її відчуєш. Чи передається лялька від одного актора до іншого, чи в кожного має бути все ж таки індивідуально? Якщо змінюється, наприклад, у виставі? Ні, передається, звичайно, так? Так. Ну, там інколи... В залежності від фізіологічних особливостей актора підганяється лялька під актора. Наприклад, якщо це лялька-рукавичка, коли руки ляльки керуються пальцями актора, то там є спеціальні такі так звані патронки, які підганяються під діаметр пальця. От. А інколи, тростини зазвичай мають стандартну довжину, там розміри гапіта теж в основному стандартні. Ну, інколи оте кільце, яке керує ротом, там майстер наш може зробити коротше, довше нитку, щоб було зручно працювати тому чи іншому актору. Ну, а не знаю, він мене не слухається, він не хоче робити те, що я від нього показує вимагаю. Показує тобі свій норов. Показує мені свій норов. Скільки часу вам знадобилося, щоб навчитися управляти ляльками? Ну, я прийшов у театр у 2003-му, здається, році. От, зразу почав вчитися, тому що до того я не вивчав лялькове мистецтво. Ну, десь років 10 я потратив на те, щоб більш-менш професійно володіти ляльками. Так. І зараз в процесі підготовки кожної нової вистави це, як казав Райкін, забудьте інститут, йдіть в цех і починайте учобу. Беріть супер. Нову ляльку і вчіться, освоїте її. З нуля. Ну, майже з нуля. Є, звичайно, знаєте, як ото кажуть, класика, школа. Коли навіть без ляльки твоя рука повинна робити певні рухи. Ось так ми йдемо, ось так ми сідаємо, ось так ми біжимо. Ось є певна школа, так як у балеті, у танцях. Тренування все да, ж таки да. потрібні. Це те, що от виробляється роками, який має бути рівень, який має бути крок. Вертикальне положення ляльки, це все виробляється протягом декількох років. А вже все інше, характер ляльки, манера походки, манера повороту голови, рук і все таке інше вже виробляється з кожною лялькою конкретно. В процесі спілкування. В процесі репетиції. Олександре, ми вітаємо вас всією нашою творчою командою з сьогоднішнім святом. Вас, ваших колег, весь театр наш ляльковий. Запрошуємо усіх вінничан до перегляду вистав у нашому Вінницькому обласному академічному ляльковому театрі. І бажаємо вам всіляких гараздів, успіхів, натхнення. Приходьте до нас ще, а ми переходимо до наступного. І якщо можна декілька слів від кума Цибулі. Звісно, кума Цибулі.
Любі мої друзі лялькарі, щиро вітаю вас зі святом! Дай вам, Боже, здоров'ячка міцного та натхнення! О! Невичерпного! Дякую, до побачення. Піду до диліжансу, у мене там баклажка. Ну що ж, а ми переходимо до наступної рубрики. Друзі, всіх лялькарів вітаємо зі святом і терпіння вам, успіхів і натхнення. Дякую, на все добре. Усім привіт! Сьогодні ми покажемо майстер-клас у техніці декупаж. Вона на сьогоднішній день є надзвичайно популярною, і Вікторія Дядькович розкаже, як створити справжню магію. Інакше просто пояснити неможливо. Техніка декупаж, вона звісна ще з 15-го століття, і сьогодні вона дуже популярна, і ми розглянемо один із способів декорування предметів техніки художественний декупаж. Це буде чайна шкатулка, ми її задекорируємо, будемо використовувати для цього рисові карти, будемо використовувати для цього трафарет і колорування з допомогою викраски. Перед початком роботи нам потрібно обов'язково загрунтувати. Это делается либо грунтами специальными художественными, либо строительными грунтами, либо акриловая краска на водной основе. В моем случае это латексная краска на водной основе матовая. Чем хорошо работать подобными красками, они абсолютно не имеют никакого запаха. То есть их можно спокойно работать в комнате, без дополнительных, скажем так, проветриваний. Мы должны перемешать, потому что краска бывает оседает немножко. Плотно-плотно наносим краску. Хорошо-хорошо ровненько наносим, потому что от этого будет зависеть, насколько ровно будет смотреться картинка сверху. После того, как мы высушили шкатулку, нам нужно ее зашлифовать. Угу. Для этого мы берем наждачную бумагу. Мы сейчас будем использовать 220-ю. Мы берем ее, да, складываем так, чтобы нам было удобно. Делаем вот так вот. И начинаем вот так вот круговыми движениями. После того, как мы зашлифовали нашу поверхность, она стала ровненькой и гладенькой. Наиприятнейший момент. Да, мы начинаем подбирать мотив, тот, который мы хотели бы видеть на нашей шкатулке. Это могут быть салфетки, есть рисовая карта для декупажа, есть просто карты декупажные. Есть техника, которая называется лаковая распечатка. В данном случае мы будем использовать рисовую карту для декупажа. Чтобы приклеить мотив, мы будем использовать метод файла. Метод файла чем хорош? Тем, что он помогает нам приклеивать большие картинки на большие поверхности без складочек. Мы лицо картинки ложим вот так. И делаем в центре такую капельку. Теперь мы берем кредитную карточку и от центра к краям начинаем хорошо разглаживать. И теперь мы аккуратно, аккуратно начинаем снимать.
пока мы сделаем в полоску кремовую с коралловым цветом. Поэтому для начала нам нужно замешать кремовую краску. Сначала мы все покрасим в основной цвет шкатулки. Это кремовый цвет. Маленькая хитрость. Для того, чтобы сделать красивую ровную полосочку, мы используем с вами обычный малярный скотч. Мы будем наносить трафарет. После того, как мы полностью задекорировали нашу шкатулочку, она уже готова, нас устраивает. Сверху мы начинаем ее защищать акриловым лаком. Оригінальна річ і неповторна, і головне, що другої копії в світі просто не існує. Ну, це точно. Ніколи не, навіть якщо ти будеш робити однаково, все одно у тебе однаково не вийде. Поэтому завжди хороший, отличний подарунок. Кілька годин натхнення і гарний подарунок своїм друзям чи рідним. Друзі, а ми ще раз нагадуємо і вітаємо всіх вас, дорогі вінничани, зі святом сонячних дітей. Адже сьогодні день сонячних дітей, і це дітки з обмеженими можливостями, а саме більшість з них мають таку рідкісну патологію генетичну, спадкову, як синдром Дауна. І особливістю цих діток є те, що вони надзвичайно безпосередні, добрі, осяйні, і та патологія, яка спонукала їхній організм і розумові здібності мати певну затримку, вона робить цих діток надзвичайно радісними, надзвичайно люблячими, довірливими і просто янголятками. Незважаючи на свою хворобу і на різний її ступінь прояву, адже залежно від ступеня прояву даної патології, синдрому Дауна та інших генетичних аномалій, що спричиняють таку особливість у дітлахів, ось ці дітки є надзвичайно добрими, і незважаючи на ті складнощі, які пов'язані, які спонукають їхні сім'ї в дечому навіть багато чимало турбуватись про цих діток і часом і страждати, ці дітлахи врешті приносять щастя своїм рідним. Тому, дорогі друзі, давайте долати разом труднощі, перешкоди, пов'язані з доглядом за такими дітками. Давайте їх любити, розуміти і не віддавати їх у дитячі будинки, якщо часом вони з'являтимуться на світ. Адже особисто я і мої друзі, колеги знаємо чимало таких сімей, і ті, хто зважились на такий достойний крок, котрі виховують таких діток, є надзвичайно щасливими, відважними, чуйними, мудрими і добрими. Тож, зі святом вас, друзі, а ми переходимо до нашої наступної рубрики «Афіша». –
Кінотеатр пропонує вінничанам драматичний фільм, знятий у 2017-го. «Стрічка тримай біля серця» – це історія української родини та вплив війни на їх стосунки. Герой фільму – вінничанин, колишній офіцер, одружений, має доньку. З початком війни на сході країни головний герой йде добровольцем в АТО. Після цього їх родина починає змінюватись, відроджуються почуття та змінюються цінності. В академічній залі Вінницького обласного краєзнавчого музею відкрилася перша персональна виставка Анатолія Крючкіна «Акварельні враження», на якій представлені 40 творів, а саме натюрморти, пейзажі та портрети, виконані протягом 2000-х років у складній та вишуканій техніці акварелі. Багато сюжетів присвячено Вінниці, місту, де прийшла більша частина життя художника. Зовсім скоро відбудеться церемонія нагородження «Жінка Вінниччини». Метою проєкту є відзначення жінок з різних галузей, які досягли результатів у професійній чи соціальній діяльності та зробили вагомий внесок у розвиток міста та області. Благодійна місія проєкту – об'єднання жінок Вінниччини задля спасіння життя Ірини Химич. Всі зібрані кошти під час проєкту будуть направлені на поїздку родини Химич у Бостон на експериментальне лікування. Якщо ви полюбляєте українську культуру, можете відвідати виставку творів одного з найяскравіших представників України Тараса Григоровича Шевченка. На виставці «Шевченко-художник», що триває з 6 по 30 березня у виставковому залі Вінницького обласного краєзнавчого музею, представлено 25 факсимільних репродукцій графічних творів митця з колекції Національного музею імені Тараса Шевченка. Нові враження гарантовано. А ми раді вітати у нашій студії іноземну гостю. Алла Салах завітала до нас із Єгипту. Hello, Алла. Thanks that you come into us. We are very glad that you decided to visit us. It's a pleasure to meet you, of course, and I'm really happy to talk with you right now, being in such a nice place. Алла розповідає нам, що вона дуже щаслива, що ми її запросили, і вона рада бути з нами зараз у такому хорошому місці, у такий позитивний сонячний ранковий час. А ось ще святкують вони сьогодні Новий рік, і взагалі, можливо, в яких країнах от саме це свято Нового року сьогодні відзначається? Do you celebrate today the New Year's Day according to the International New Year's Muslim Day? Maybe in which countries, which Muslim countries there is such celebration? To talk about this day, yeah, it's there was such a day, but it's in Turkey, Iran, and India. But відповідно, цей день святкується переважно в Турції, Ірані, Індії, у країнах азійських. Yes, and but it's not in Egypt, so we don't celebrate with this. У Єгипті, на жаль, це свято майже не святкується, але Алла знає про нього. But we celebrate in a different time, in a different New Year, in the Muslims' year. Вони святкують Новий рік, святкують, але у різний час. And the day, why at a different time? Yeah, very different time, and it's when it's not going with our dates. Other, yes, exactly. It's not the same. Way that with working. Our calendar. Exactly. Святкування Нового року у мусульман, і саме у Єгипті, у сім'ї, але воно не співпадає з нашим календарем. Як цікаво. Very interesting, said my colleague. You know. But we work with the two dates, the Muslim dates and the other normal date, to know like the rest of the whole world, like, you know what I mean? Yeah, yeah. So you celebrate the New Year's Day twice? Yeah, something like when, that. When most of people celebrate, yes. And when your own Muslims celebrate. Exactly. Yeah? It's taken a holiday, and we meet with family and all of this interesting stuff, eating food and
celebrating with the relatives and all of the friends. Okay, I will translate. Okay. Перекладаю. Вони святкують Новий рік двічі. Перше, це святкують Новий рік з друзями традиційно, за нашим календарем, за яким ми в Україні святкуємо, з поваги до їхніх традицій. Так. Круто, два нових роки. Так, і інший, це за мусульманським календарем. За мусульманським календарем, коли вони святкують, чи є в них це один день, дата. Да, визначена дата, чи можливо так, як у нас Пасха, вона змінюється щороку? You all Muslims, New Year's Day, in what day? Have you any special day, special date, and every year this time you celebrate, or this date is often is different, okay, and it depends on what? It depends about the Muslim calendar, not the other calendar, like that. So you have different date. Yes, exactly. Отже, ця дата щороку різна і залежить від їхнього мусульманського календаря. І припадає щороку на якесь інше число. Угу. Ну добре, з цим розібралися. У нас подарунки приносить Святий Миколай, Дід Мороз, Санта-Клаус його ще називається. Хто ж приносив у Єгипті подарунки? So Ina says that all presents, according to our traditions, is sent in by Saint Nikolai or Santa Claus. So we have special tale person who is bringing all presents to us. Is there in Muslim New Year's celebration someone who brings the presents? Actually, I can't say the same because на жаль, немає. Yes. Okay. And because we don't give such a gift we make the child or the people they understand that the gift is coming from each other because we love the exchanging it's love. So nice, so sweet. Дуже приємно. У мусульманському новому році, у їхніх традиціях, вони дарують подарунки один одному власноруч. Готують подарунки і дарують своїм рідним, друзям, близьким. Святий Миколай свят... не приносить? Ні, на жаль, немає такого. Ні, немає така традиція. Ina says that you need this tradition because it's great for children especially and actually for all people. Але цікаво, що ж дарують, які подарунки, чи багато коштів на них витрачають? Okay, which kind of presents of gifts are there traditionally on a New Year's Day celebration? Okay, and who is giving them? For the children's, it's been the parents, the uncles, the aunties. They're giving the children some money, some it's been cool. A new money, it's coming for only him. And it's writing some any other stuff, any sentences that it's for him and enjoy so it. So it's this money they can save. They can save or they can spend. Years. Yes, yeah, exactly. But it's real money later they can spend. And for the adults, it's been just being together some any other gifts anything you can bring. Okay, anything. Yeah, anything you can bring. Okay, I'll translate it. Перекладаю. Отже, для діток подарунки найрізноманітніші і часто батьки дарують діткам пам'ятні кошти, наприклад, красиві купюри, де пишуть якесь побажання. І потім діти виростають і зберігають собі цю купюру на згадку, до прикладу. От, або ж подарунки, якщо знаєш, що хочуть дітки і так само дорослі. Тобто подарунки найрізноманітніші. І я так зрозуміла, що відповідно до побажань. І замість according to wishes. Yeah? To wishes. Yeah, something You can that. Say to your parents, oh, I want so much new car. Yeah. And parents will think and on a New Year's Day say, okay, we bought a new car for our daughter. Or something like that. Yeah, some people like that. Yes, true. Тобто, наприклад, можна загадати бажання своїм батькам чи рідним, так що я, наприклад, хочу автомобіль, іграшковий чи справжній, і вони можуть підготувати навіть на Новий рік.
Ну, такий подарунок. У нас, звісно ж, всі подарунки гарненько складаються під ялиночкою. А у Єгипті? Oh, yes. We have the Christmas tree in Assas. And all gifts we save there under the Christmas tree. And in the New Year night we take all presents, open them. And make fun. Yes, true. We celebrate with the Christmas too, all of us, and we know we celebrate with our friends in Christmas in my country in Egypt, and sometimes it's been exchanging also gifts in the Christmas tree, but in Islamic calendar and Islamic celebration, we don't have such a tree or... Okay. Yeah. So you have the celebration, but without Christmas tree. Yeah, something like that. I think it's not that important. Yeah. Отже, також святкують Різдво, і є багато друзів християн у Єгипті, і єдиний нюанс, що немає ялинки, немає різдвяного дерево. Добре, а традиційні страви, так як в нас олів'є, можливо, у них теж є якась улюблена страва? Іночко, на жаль, наш ефір... Ні, одно це останнє питання. Що готують? What do you like to prepare? Which kind of food you prefer, especially on this celebration? Oh, there is no such difference. It's not like... There is no turkey or anything, but sometimes we make a really long table with full of food. Okay. Yeah, but there is no such special meal. Special. Okay. Yeah, okay. We can do. Understand. Перекладаю, Інусю, немає якихось особливих страв, просто святковий стіл, великий стіл, де є багато страв і якоїсь особливої не готують саме на це свято. Головне, що є рідні, друзі поруч і подарунки. Так. Головне – це зібратись разом родиною і відсвяткувати. Дякуємо! Thank you so much, and now we will know all the traditions of celebration Muslim New Year in whole world. Дякуємо Алі за те, що розповіла нам про традиції мусульманського Нового року, його святкування, і бажаємо Алі всього хорошого, вдалого навчання, вдалого перебування на Україні і бути щасливою. We wish you all the best to be in Ukraine, happy, to be healthy and actually to be happy in general. Oh, thank you so much. I wish you the same, all of you. And it's been nice to be in Ukraine and with you and meeting new people. Thank you so much. Thank you very much. Алла бажає нам також всього найкращого, бути щасливими, друзі. І дякує за те, що ми її запросили. Їй надзвичайно приємно з нами поспілкуватись і познайомитись. For us too. Thank you. І ми переходимо до наступної рубрики, друзі, книжкова полиця. Друзі, сьогодні у рубриці «Книжкова полиця» ми продовжуємо вас знайомити із цікавою літературою для дітей. Як завжди, непосидюча мама Юлія Білик-Пташинська підготувала для нас черговий огляд. Вітаю, Юлю, про що сьогодні ти нам розповісиш? Привіт, Олю. Сьогодні у нас екокнига «Зберегти ліс» від видавництва «Ранок». Спокон віків людство постійно контактувало з природою, і дії людей не завжди мали позитивний вплив. Найбільшим негативним впливом зараз є науково-технічний прогрес. Дедалі більшого розмаху набуває забруднення атмосфери, водойм, вирубка лісів, зменшення питної води та її якості, проблеми з утилізацією та інші. Ці проблеми важливими є для дорослих, не кажучи вже й про дітей, тому особливо
потрібно звертати увагу на виховання дітей в цьому плані і вчити їх берегти природу, дім, в якому ми живемо. Якщо ви маєте таку ціль, вам на допомогу прийде книга «Зберегти ліс» видавництва «Ранок». Це міні-енциклопедія, маленький довідник або воркбук. Він допоможе дитині познайомитися з природою, дізнатися, для чого потрібен ліс, які тварини живуть у лісі, для чого вони потрібні і інші цікаві факти. А також виконати багато творчих завдань і навіть стати справжнім еко-супергероєм. Цю книгу можна взяти з собою з сім'єю, коли ви йдете на прогулянку. Тоді вона перетвориться на справжній квест, де ви зможете поспілкуватися разом, чудово провести час і на згадку у вас залишиться зошит на пам'ять. Тут треба писати, заповнювати різні графи, придумувати, творити. Є навіть завдання, де потрібно зробити папір своїми руками. Отже, якщо ви хочете навчити свою дитину берегти природу, любити її і розуміти її, книга «Зберегти ліс» саме для вас. Книга, а ви, батьки, вирішуйте, чи буде вона цікава для вашої дитини. Читайте і діліться прочитаним. Доброго ранку, Вінниця! Доброго ранку, вінничани! Прокидайтеся вже на годиннику, щоб не помилитися. 8:30. Ну і в нас у цій порі традиційний випуск новин. Тож слово нашій колезі Аліні Бабій. Доброго ранку, на часі новини. Подати документи на закордонний паспорт за 15 хвилин. У Калинівці відкрили спільний центр надання адміністративних послуг. До його створення долучилися українські та шведські експерти. Гроші на ремонт, техніку та програмне забезпечення виділено в рамках програми «Юліт» з Європою. А це близько 350 тисяч гривень. 60 тисяч жителів району тепер зможуть без черг реєструвати бізнес, нерухомість та отримати соціальні послуги. Доступні послуги у села та райони. У Калинівці відкривають прозорий офіс, в який можуть звертатися не лише жителі міста, а й навколишніх сіл – Дружелюбівки, Прилуцького і Рівнинного. Фотографується та робить відбитки пальців на закордонний паспорт калинівчанин Артем Запорощук. Каже, через черги у міграційній службі документи ніяк не виходило подати. Це набагато скоріше, знову ж таки, немає черг. Прийшов, відсканували і розписався, сфотографувався, пішов додому. Все, чекаєш дзвінка. Реєстратори кажуть, швидко приймати заяви від громадян їх спеціально навчали, тому оформлення закордонного паспорту триває не більше 20 хвилин. Послуги ми надаємо майже ідентичні, але на сьогоднішній день в нас немає черги, в нас все більш прозоро, люди всі бачать, як ми працюємо і звертаються оформлення паспорта зазвичай триває не більше 20 хвилин. 140 адміністративних послуг відтепер можуть отримати мешканці Калинівки в прозорому офісі, зокрема зареєструвати майно, бізнес, землю чи право власності. Громада облаштувала центр надання послуг завдяки участі у програмі «Юліт». Європейські партнери на ремонт меблі та техніку дали 18 тисяч євро. Громада взяла участь у конкурсі і відповідно виграла і стала однією з 26 громад, з якими ми працюємо як програма «Юліт з Європою» протягом 2017 і до кінця квітня 2018 року. Всім громадам, які приймали участь, ми допомагаємо з обладнанням, з меблями, з технікою і відповідно ми тренуємо персонал. 100
тисяч гривень виділили із бюджету міста. Загалом в об'єднаних громадах Вінниччини відкрили 5 прозорих офісів. Наразі конкурс триває, і європейці готові профінансувати створення ще кількох ЦНАПів. Валерій Кузнєцов, Володимир Черніков, новини. Під Вінницею чоловік обікрав сусідів, виніс з будинку батареї опалення. Скориставшись їхньою відсутністю, чоловік вночі пошкодив одне з вікон і заліз до будинку. Обрізав і виніс дві секції батарей системи опалення, які в подальшому здав як металобрухт. Під час розгляду кримінального провадження у суді чоловік зізнався та розкаявся у скоєному, примирився з потерпілою та зобов'язався компенсувати заподіяну шкоду. За скоєний вчинок отримав умовне покарання. Унікальна пекарня. У Вінниці люди із синдромом Дауна і аутизмом печуть кекси. Першу таку пекарню відкрив підприємець з Києва, другою стала Вінниця. Слоган пекарні – хороший хліб від хороших людей з Вінниці. У команді кухарів працює 4 людей – 3 жінки і чоловік. Проте надалі адміністрація планує залучити до роботи ще більше людей з ментальною інвалідністю і розширити асортимент пекарні. Швидка втома, дратівливість, сонливість та слабкість. Нині подібні симптоми можуть свідчити про недостатню кількість вітамінів в організмі. Як залишатись у тонусі після зими, дізнавалась Вікторія Сандуляк. Редиска, кріп, петрушка та зелена цибуля. Весна календарна і метеорологічна поки не зустрілись. А ось полиці магазинів рясніють зеленню, овочами та фруктами. Вінничанка Інна Яцюк у період авітамінозу намагається вживати не екзотичні фрукти, а звичайну квашену капусту. Обов'язково має бути квашена капуста, тому що всім відомо, що у ній вітаміну С більше, ніж у самих лимонах. І також я вживаю зараз відвари з шипшини, з липи, з м'яти. Поповнювати дефіцит вітамінів, споживаючи натуральні продукти, а не аптечні вітаміни, радить і гастроентеролог Наталія Кізлова. Щоправда, до вибору ранніх овочів та фруктів, каже, підходити потрібно виважено. Якщо ми купуємо, наприклад, зелень, її потрібно відмочити 15-20 хвилин, щоб ті всі нітрати, які є, вони залишилися у воді. І тоді ми будемо вживати натуральний продукт. Якщо ми говоримо про овочі, їх також рекомендується замочувати, наприклад, в воді десь на 40 хвилин для того, щоб уникнути попадання нітратів в організм людини. Перш за все, щоденне меню у весняний період має бути різноманітним, наголошує лікарка. Комбінація овочів, комбінація основному з гарнірами м'ясними, з різними крупами, тому що крупи – це основне джерело вітаміну В і також багатьох мікроелементів. І рекомендується вживати крупи, які є не відшліфовані. І обов'язково білкова їжа. Здорове харчування плюс режим відпочинку плюс фізичні вправи. Така формула, за словами лікарки, є запорукою гарного самопочуття. Особливо у період весняного авітамінозу. Вікторія Сандуляк, Юрій Якубенчук. Новини. Минулого року в області розпочав роботу проект «Моя Вінниччина». Він передбачає видання книг про історію сіл та міст регіону. Взяти участь у конкурсі, написавши про свій край, може кожен охочий. Краще обратиме спеціальна комісія. Так, цьогоріч в рамках проекту побачить світ 8 книг про різні куточки Вінниччини. Друкуватимуть їх за рахунок коштів з місцевого бюджету. Наостанок про погоду. Наразі у Вінниці 3 градуси морозу. На цьому все. Наступний випуск новин о 13:30. Вдалого дня! Друзі, гарного ранку, доброго ранку усім і бажаємо, щоб у вашій душі була весна, незважаючи на те, що за вікном мороз і сніг. Ну і хочемо вам нагадати про ті події, які сталися саме цього дня в історії. От, наприклад, 1923 року в Парижі доктор Роже виступив із заявою, що куріння корисне для здоров'я, оскільки нікотин володіє антибактеріальними властивостями. Мабуть, зараз всі курці радіють і аж підстрибують біля своїх екранів телевізорів. Така заява. Так, але це залежить від того, чи є у сучасних цигарках вміст справжнього тютюну, котрий має такі властивості. Якщо вже говорити про якусь користь від тютюнопаління, то потрібно робити справді ці вироби з тютюну.
Отже, але тут є такий ланцюжок для майбутньої дискусії, правда? Так, так. Про це ще поговоримо. А щодо того, які події траплялися цього дня в історії, варто відмітити, що 1925 року в американському штаті Теннессі було введено закон про заборону викладання еволюційної теорії Дарвіна у школах, адже вона суперечила біблійному погляду на походження людини. Ну, а 1927 року у Києві виходить перший номер української літературної газети. 1940 року німецькі вчені Отто Фріч і Рудольф Піерлс доповідають нацистському уряду про можливість створення атомної бомби. Ну і на завершення, 1999 рік. Після такої тривалої подорожі, яка тривала 478 годин, Бернард Пікар і Джайан Джонс стали першими людьми, які облетіли землю на повітряній кулі. Ось така інформація, друзі. Ну а далі у нас трішечки музики. Jazz for Cat піднімає настрій.
Друзі, ну і ще раз хочеться нагадати, що сьогодні День сонячних дітей. Вони дуже особливі. От хочеться відмітити той факт, що кажуть, що вони закохуються дуже часто і ніколи не зраджують своїм половинкам. Своїм обранцям. Своїм обранцям. Так, ще один такий гарний факт про них. І, наприклад, володіють надзвичайно красивими моральними якостями. І що хочеться відмітити, що, на жаль, в нашій країні таким людям досить важко адаптуватися у суспільстві, знайти роботу. А от в Сполучених Штатах Америки діти з синдромом Дауна, вони працюють офіціантами, вони ремонтують взуття, їм довіряють дуже педантичну роботу, там, якщо, наприклад, потрібно рознести почту, потрібно поскладати книжки в бібліотеці. Ось тому хочеться, щоб суспільство було вдячне таким людям, таким дітям і сприймали їх як повноцінних людей. Що ж, друзі, ну а в нас наступна рубрика. Дивимось. Ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниці» разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Ми розпочинаємо прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою Андрія Первозваного, колишня Стахурського. Де вона знаходиться і як до неї дістатися, запитаємо у вінничан. Чула, так, чула. А де вона знаходиться? У Вінниці. Не знаю, на жаль. Зараз десь до неї під'їжджаємо, це колишня Стахурського. Не знаю, не знаю. А взагалі чули, хто такий Андрій Первозваний? Хто такий? Так. Не знаю, ні, не чула. А нова вулиця є Андрія Первозваного? Ну, я чула, але не знаю про таку вулицю. Хто такий Андрій Первозваний? Не знаю. Нова вулиця Андрія Первозваного. Чули такого? Багато вулиць, їх не запомниш. Раніше вона була Стахурська. Ага, да. Як вам взагалі нова назва? Треба знати, хто був Стахурський. Хто такий Андрій Первозваний, знаєте? Ні. Спускаємось по вулиці Шестотріччя вниз, тож Андрія Первозваного вже зовсім близько. З'явилася вулиця Андрія Первозваного. Так, знаєте, де знаходиться? Знаю, знаю. Це яка вона була колишня? Стахурського. А як вам нова назва? Подобається чи ні? А що, Андрій Первозваний, це ж святий. Хай буде. Знаєте, з'явилася нова вулиця Андрія Первозваного. Яка це вулиця? А? Стахурського була раніше. Да. А як вам нова назва взагалі? Дуже хорошо. А чому? Ну, тому що Андрій Первозван, це ж послідовник Христа, це перший його апостол. І коли дуже вона цій вулиці, це назва? Так. Да. А чому? Тому що вона на березі природи, дуже красива природа, можна віддихнути. Таке, як
повітря для Вінниці, для дітей, для людей. І наша вулиця Андрія Перозваного. Починається міська артерія від вулиці 600-річчя і тягнеться аж до модерної Миколи Ващука. Знаходиться церква апостола Андрія Первозваного, тож не дивно, що саме ця вулиця отримала таку назву. Біля церкви місцеві набирають чисту джерельну воду. Та чи знають вони щось про апостола Андрія Первозваного? Запитаємо у них самих. Чистое, хорошее, вкусное. Не знаю, насколько чистое. Надо же анализ сделать, но вкусная, хорошая вода. Уже давно брать? Да нет, недавно. Ну, с месяц беру. Соседи все берут. Тоже здесь. Подобается, да? Да. А как вам нова назва улицы Стаховской? Андрея Первозванного. Ну, как-то привыкли. Первозванного тоже привыкли к Стаховскому. А кто такой Андрей Первозванный, знаете? Вы запитываем людей, никто не знает. Да. Точно не знаю. Точно не знаю. Андрій Первозваний? Так. Я, наприклад, не знаю, хто він такий. Я знаю, ось церква названа Андрія Первозваного. А хто він є? Знаєте, як зараз ця вулиця по-новому називається? Звісно, Андрія Первозваного. А хто це такий, знаєте? Ну, це ж этот самий, релігійна людина. Знаєте, як зараз ця вулиця по-новому називається? Ні. Була Стахурська. Зараз Андрія Первозваного. Чули таке? Ну, так. Да. А хто такий Андрій Первозваний, знаєте? Ні. Вулиця має досить розвинену інфраструктуру. А ще тут дуже полюбляють гуляти городяни, адже поблизу знаходиться мальовниче Вишинське озеро. Ми запитуємо про нову назву вулиці Стахурського. Знаєте, як зараз називається? Андрія Первозваного. А хто це? Бо ніхто не знає. Ну, я теж, щоб толком сказати, якийсь письменник, може, чи хто, я не знаю. Ні, це був святий. А, святий, так. Да? Один з 12 апостолів. Угу.
Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається? Так, Андрія Первозваного. А хто це такий? Чесно кажучи, не знаю. Ніколи не чула. Це ж святий. Святий, так? Так, був один з 12 апостолів. А, ну будемо знати. А від церкви там стоїть, то це Андрій. Андрія Первозваного, так? Так. Все, будемо знати. Що ж, із віничанами поспілкувались. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт. Андрій Первозваний – один з найвшанованіших християнських святих, апостол Ісуса Христа, брат апостола Петра, первозваний, бо перший, кого призвав до себе Христос, людина, яка вважається покровителем низки країн Європи, в тому числі і України, за традицією, за переданням, це той, хто поблагословив Київські гори, тоді ще коли теперішньої української столиці не було, говорячи про те, що на цьому місці буде град з величезною кількістю храмів і церков. Свято Андрія є одним з найшановніших в зимовому циклі свят українців, і те, яке пов'язано безумовно з Андріївськими вечорницями, і те, яке пов'язано з такою та традицією гадань насудженого українських дівчат словом ім'я, яке ну, безумовно є таким об'єднуючим для величезної кількості християнських громад нашого міста і України. Тож запам'ятовуємо, Андрій Первозваний, християнський святий, один з найближчих послідовників та учнів Ісуса Христа, брат апостола Петра. Вважається, що він є покровителем України, адже першим привніс християнство на Київські гори. Свято Андрія, за народними традиціями, розпочинає зимовий цикл свят. Його зазвичай відзначають 13 грудня за юліанським календарем. Святий, ну то що християнський? Ну там церква його, ну, там знаходиться церква, і до неї, ну, прив'язали. Там... А взагалі, як ви вважаєте, треба було б займатися перейменуванням чи ні? Треба, але розумно. Не треба називати іменами, прізвищами, а називати історичними місцями, історичними датами. Святий християнський. Святий, добре, буду апостол, знати. Апостол, один з 12 апостолів. Дякую. А свято Андрія знаєте? Так. Гадали колись? Так. То з ким ви повідомили? Ну, зі святом. Ну, насчет вулиці нічого не можу сказати. Якщо церкву назвали, то, напевно, ж святий. Да, навірно. Один з 12 апостолів він був. Да, да. Точно, точно, да, думаю, знайомий, да. Святий? Да, святий. А свято Андрія знаєте, з чим зв'язано? Ну, це ж по народних тих самих праздників народних було, 13 числа декабря. Ну, це ще традиції дохристиянські були? Ну, да, це ще все достатньо. А колись якісь брали участь в цих традиціях чи ні? Були в молодості, да. Гадали? Було, було. А як гадали? Всякого. А як ви вважаєте, треба було перейменовувати взагалі, чи звикли до старовичі? Ми то звикли й до того, але перейменували, то що ж ми. І ця непогана, наче. Зараз так вищі якби, керівники так рішили, то напевно позитивно. А на слух як же сприймається ця вулиця? Конкретно Андрія Первозваного? Ніби як нормально. Так, подобається. Подобається? Так. А тобі подобається нові назви вулиці? Засіснялась. Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове, тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування.
Що ж, друзі, ну а сьогодні синоптики прогнозують морози до 4 градусів, але я вам скажу, що це не так страшно, тому що, наприклад, 1962 року було зафіксовано 20 градусів нижче нуля, а ось є позитивний момент, коли в 74-му році, 1974-му, було вже 21 градус тепла, друзі. Тож чекаємо на весну і про детальний прогноз погоди далі у рубриці. У середу, 21 березня, на території Вінницької області весь день буде хмарним. Вранці йтиме сніг, який у другій половині дня закінчиться. Синоптики вдень обіцяють мінус 2 градуси морозу, вночі до 9 градусів. На півночі небо буде вкрите хмарами, синоптики прогнозують сніг. Денна температура повітря становитиме вдень мінус 1, вночі очікується мінус 9. Короткочасний сніг прогнозують на заході. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 2 морозу, вночі стовпчик термометра знизиться до 9. Хмарно на півдні, йтиме слабкий сніг, температурний максимум вдень становитиме мінус 2, вночі буде мінус 8. Слабкий сніг синоптики обіцяють на сході, у світлу пору тут буде мінус 2, вночі мінус 8. Схожа погода у центрі, де на температура повітря становитиме мінус 2, вночі мінус 8 градусів. У Вінниці сонце буде рідко з'являтися за хмар у першій половині дня, йтиме сніг. Стовпчики термометрів фіксуватимуть вдень мінус 2 градуси, вночі від 9 градусів морозу. Друзі, а ми прощаємося з вами і на останок нашої програми хочемо привітати вас ще раз із тими святами, котрими відзначився сьогоднішній день. А сьогодні Всесвітній день поезії, Міжнародний день лісів, Міжнародний день лялькаря, Своєрідний Новий рік Навруз, ну і день сонячних дітей. А у студії з вами працювала Інна Яцюк, Катерина Паньків. Побачимося вже завтра о 7:00. Па-па!